Пенсіонерка Галина Олександрівна вирішила оформити субсидію, оскільки її пенсія не дозволяє усилити нові тарифи. Як і годиться, бланки заяви і декларації отримала. Однак, каже жінка, заповнюючи їх, без валеріанки не розберешся. Не заповниш його сам, розумієте, бо тут вроді би просто, і вроді би все не так. От робиш, не робиш. Пану Яценюку спасибо, треба сказати. Я вчора була, але я не знала, що треба, що треба документи. Що там треба всі книжки ще брати, виписати, номера книжок всі. Я сьогодні вже прийшла буду питатися. Центральне опалення. Та там воно все гаряче. Пиште ти самий рахунок на центральне опалення, на гарячу гарячої води. Ну, треба писатися. Треба дійсно якогось спеціаліста, щоб допоміг в цьому. Навіть по тих зразках, що є, то теж не все зрозуміло. Щоб оформити, це потрібно не один, напевно, день і не один раз піти по всіх інстанціях. Через величезний потік охочих оформити субсидію органи соцзахисту залучають до роботи працівників територіальних центрів. Соціальні працівники зазначають, молодь, особливо та, яка на ти з інтернетом, переважно самотужки заповнює документи. Чого не скажеш про старше покоління. Старшим людям трошки важче, то вони приходять, ми їм допомагаємо і тут приймаємо. Бояться, тобто вони хочуть, щоб кожний рядочок, кожне слово ми перевірили. Отож, у приміщенні соцзахисту черги, купи абонентських книжок, метушня та численні запитання. Вроді розібрався. Павло Йосипович вже намагався отримати субсидію кілька місяців тому, ще до нової системи її нарахування. Вважає, сьогодні подати документи легше, утім швидкість процесу залежить і від компетентності працівників. Збирав довідку з газконтори, треба було мені, довідку з водоснабження. Коротше, поки всі справки не позбираєш, включає до морга, то нічого тобі не дадуть. А зараз прийшов сюди, от, дівчата допомогли написати 5 хвилин і все готово. Усі документи ми не беремо, лише заповнюється заява, декларація, але людина повинна знати точно свій дохід, тобто розмір пенсії за 12 місяців чи зарплати. Податкову людям не треба? Не потрібно, ні. Хіба що вони є приватні підприємці, їм потрібно знати свій дохід. Тоді вони беруть як для себе ці довідки, а в декларації вже записують від свого імені на частне слово. Однак подати документи – це ще не все. Далі йде реєстрація, опрацювання інформації і через місяць, як запевняють соцпрацівники, вирок – призначено субсидію чи ні. Проте, як свідчить практика, і цей процес може затягнутися. 26 березня ще подала. За більше місяць. Вже буде скоро два. І так і вам нічого не приходить? Ну так, я не знаю, чи там їй дали, чи не дали. Нагадаю ж, очікується, що близько 120 тисяч сімей краю отримають право на субсидії.